вся рождає, хтось там може знати. Ісусу ім'я Марія, му мати, то ангели чудяться, рожденого бояча, а ліска і красиця, ось останно пасиця, пастирня, чуть плоти Бога бачуть, тут же. Вийшла з Євенька на небо, освятила путь дорогу. Ми прийшли колядувати, щоб віддати шану Богу. Вийшов місяць на небо, посміхнувся нам гарненько. Заспіваємо ми колядку, що припала до серденька. Понад світом, понад снігом, спів дитячий покотив. Веселіться нині люди, Бог предвічний народився. Хай серце нам!